Сьогодні ми відкрили цифровий навчальний центр на Прикарпатті в місті Долина, основне призначення якого – забезпечити доступ до дистанційного навчання та інтерактивної неформальної освіти дітям, як місцевим, так і внутрішньопереміщеним від 6 до 17 років. Ми самі знайшли місто Долина, тому що в іншому проєкті наші фасилітатори працюють. І нам сказали, що тут дуже гарна влада, дуже вони чуйні та гарні люди. Величезна подяка міжнародній неурядовій організації Save the Children, які спільно з іншими партнерами, спільно з міською радою змогли реалізувати такий чудовий, яскравий, динамічний проект. Проект відкриття освітнього інноваційного простору для наших діточок. Це освітній, культурний, навчальний простір, де наші діти зможуть отримати і неформальну освіту, зможуть розвиватися, гратися і так далі. Були проведені ремонтні роботи, це заміна підлоги, стеля, зробили повністю ремонт в кімнаті, були закуплені меблі, ноутбуки, 10 ноутбуків, 50 планшетів, і все необхідне, щоб можна було комфортно займатися з дітьми. В першу чергу ми надзвичайно раді, що наша бібліотека отримала змогу в наших стінах створити цей центр. Від сьогодні діти зможуть відвідувати наш центр із 9 години до 18. Тут відбуваються різноманітні заняття, майстер-клас, різноманітні вікторини, лабіринти, квести. Тобто все те, що цікаво нашим дітям. Також є змога виконувати домашні завдання. Дитина може прийти, сісти за ноутбук, роздрукувати потрібну інформацію чи заданий предмет, який їм задали на уроці. Також вільний час за планшетами, перегляд різноманітних фільмів на мультимедії. І що цікаво, в моїх бібліотеках, це стараємося поєднувати також співпрацею тісною, рекомендувати якісь книги для написання рефератів чи якоїсь іншої інформації. Дякую і Народній неурядовій організації Save the Children. Дякую всім, хто долучився до реалізації цього проєкту. І наші діти мають можливість розвиватися, займатися в новому сучасному просторі.